приводу змін до бюджету на 2015 рік і соціальних стандартів. Тільки з'явилися фінансові можливості, ми прийняли всі необхідні рішення на рівні уряду і внесли відповідні законопроекти. Вони стоять в порядку денному на четвер. Якщо буде ваше бажання перенести їх на вівторок, тобто на завтра, то ми готові. Тільки парламент розгляне і проголосує, а президент підпише, на наступний день уряд розпочне виплату підвищених соціальних виплат. Тепер з приводу проєкту бюджету на 2016 рік. Сьогодні зранку було засідання Кабінету міністрів, ми ухвалили проєкт бюджету, ось він у мене в руках. Я думаю, він уже чи реєструється, чи зареєстрований в секретаріаті Верховної Ради України. До речі, в цьому бюджеті передбачається дворазове підвищення соціальних стандартів 1 травня і 1 грудня. Але якщо по ходу роботи спільної парламенту і уряду будуть додаткові ресурси, то такі підвищення можна робити ще частіше. Ми вдячні парламенту за 35 урядових законопроєктів, які зараз стоять вже в порядку денному. Це, в принципі, всі найголовніші проєкти. Плюс ми просимо включити до порядку денного ще 5. 2352 – зміни до податкового кодексу щодо оподаткування суб'єктів господарювання, що здійснюють видобування газу природного. 2334 – закон про систему іномовлення. Це принциповий законопроект, який дозволить нам створити нову іномовну телерадіокомпанію «Ukraine Tomorrow». І три законопроекти, пов'язані із новою моделлю ринку природного газу – 3072, 3073, 3074.